Коли побачили цього півника, зразу до Олі кажу: Оля, дивися наші півники. У квартирі Віктора та Ольги Отнякіних десятки півнів – на полотнах, на шафі та в кераміці. Мої звірята співають. Всіх цих дивозвірів заслужений майстер народної творчості Ольга Отнякіна-Берник створила за понад 30 років. А років зо два тому, каже, з чоловіком побачили на базарі цього васильківського півня. Якщо я бачу, щось мені впадає в око, відгукується, то я купую такі речі. Я купила його на ринку в Черкасах. Продавав дідусь незадорого. Говорить, навіть уявити не могли, що почнеться війна і творіння майолікового заводу стане символом стійкості. Бо саме ось це фото кореспондентки Суспільного Єлизавети Серватинської, де на стіні зруйнованого будинку в Бородянці непорушно висить шавка із півнем. Нагорі набрала 1000 вподобайок. Заклик триматися як шавка в Бородянці за ідею взяли ілюстратори. Копію півника подарували прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону під час його візиту до Києва 9 квітня. Фігурку видно із кабінету президента України під час його відеозвернення. Незламний народе найсміливішої країни. Майстриня каже, це дивовижно, що керамічний виріб втримався на шафці. По-перше, він правильно зроблений, він стійкий. У нього, бачите, широке дно, але чому не впала та шафа? Це просто дивовижний випадок, не зрозуміло, як це могло бути. Можливо, це був поштовх, каже пані Ольга, відроджувати забуту українську кераміку. Сам Васильківський майоліковий завод припинив роботу 2000 року. Це не просто тому, що, як я говорю, втрачена тяглість, але це можливо. Просто для цього повинна бути державна стратегія. І такий півень – це не просто статуетка, це ще й пляшка. Та за призначенням його родина Отнякіних сьогодні спробує використати вперше. Спочатку пан Віктор набирає воду для проби. А такі півні тоді вийшли невеликим тиражем. Говорять, що їх було кілька тисяч зроблено. Для України це не така велика кількість. Художники Васильківського заводу стверджують, що він був створений в 60-х роках. І автори його проторгіли. І тепер цей керамічний витвір навіть здорожчав в ціні, каже Віктор Отнякін. Зараз дивимося, в інтернеті читаємо, в Фейсбуку, да півники вже більше 1000 гривень коштують. Та головне, що це хороший знак для України, говорить майстриня, бо ж не дарма харизматичну птаху Ольга Миколаївна обрала як одного із героїв своєї творчості. Я люблю його скульптурність, його кольорову гаму, його поведінку. Друга назва півня буде мир. Тобто той, що буде мир, буде світ і приносить мир. Так що, я думаю, що дуже це важливо для нас. І на шафці родини Отнякіних тепер колекція звірів, а півневі знайшли родину – квочку та курча. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.